Щоб дізнатися, що більш за все нині турбує людей на Харківщині, влаштували прямий зв'язок із Кабміном. В ефір виходять громади. Представники Осківської ОТГ розповідають, світла не мають з 2022-го. Я мешканець села Донецьке. Лінія фронту пролягла через наші села, що призвело до їх знищення майже на 90%. Зараз ми стоїмо біля пошкодженої електромережі з одним запитанням. Коли буде розмінування? У Балаклії скаржаться, не можуть повністю відновити водопостачання. Ми маємо можливість і бажання розпочати роботи, але не можемо це зробити через щільну замінованість території. Це також ми потребуємо додаткового фінансування. В Ізюмі проблема з підключенням модульних котелень. Виникла проблема з підключенням їх до мереж електропостачання. Це дуже важливе питання, і його потрібно вирішити терміново, тому що ми не можемо зірвати пусть опалювального сезону. Зі зведенням в Ізюмі нової лікарні міністр охорони здоров'я запевняє, буде і будівля, і обладнання. Уряд виділив 11 плюс 15 мільйонів гривень для розробки проєктно-кошторисної документації на те, щоб відновити лікарню разом з тим корпусом, який був довгобудом. І окремо ми відпрацьовуємо з французами, які висловили на останній зустрічі готовність поставити все дороговартісне обладнання після того, як ми будемо черга за чергою відновлювати цю лікарню. Голова Харківської УВА додає, відновлення оперблоку Ізюмської лікарні розпочнуться за 3 тижні. Жителі Старосалтівської громади турбує, коли завершать ремонтувати їхню дорогу. А от міст через Печенівське водосховище, який є найкоротшою дорогою до Вовчанська, столичні чиновники відновити не обіцяють. Сама будова знаходиться приблизно в 25 кілометрах від кордону Російської Федерації, тому роботи повного відновлення починати небезпечно, недоцільно, тому що є ризик, що самі ж і підривати будемо, тому що там може бути ситуація різна. Поговорили і про можливі втрати бюджету Харкова у разі прийняття закону щодо повернення так званого військового податку до центрального бюджету. Ці кошти уряд пропонує спрямувати на виробництво українського озброєння. За цей рік ми не дорахуємось приблизно 650 мільйонів гривень, за 2024 рік 3 мільярди 400 мільйонів гривень. І вперше сьогодні прем'єр-міністр озвучив нові пропозиції щодо місцевих рад щодо цього податку. Містам запропонують компенсації. Ті громади, які отримують менше, ніж у 2021 році, уряд повністю дотацію вирівнювання приведе до тих показників, які були в 2021 році, не менше. Це означає, що військове ПДФО 2013 року буде у громад відповідно скомпенсовано, так як було це до війни. Говорили і про реверсну релокацію, як повернути підприємства чи фахівців IT-сфери назад на Харківщину. Учням в уряді пообіцяли додаткові гаджети для навчання. Тим, хто втратив документи, легке оформлення пенсії, аграріям кредитування і компенсації за власноруч проведене гуманітарне розмінування. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».